Магазин меблі в Юна вулиця 40 років перемоги 6. Пропонує корпусні меблі в наявності та під замовлення. Кухні, шафи, купе, спальні та офісні меблі. Зручні дивани, куточки та ліжка. Широкий вибір матраців від найкращих вітчизняних та іноземних виробників. Наші консультанти допоможуть вам у виборі, який буде відповідати вашим вимогам. Широкий вибір стилю, новітній дизайн доповнить ваш дім. Магазин пропонує безкоштовну доставку по місту. Магазин меблів Юна, вулиця 40 років перемоги 6.